Шановні учасники та вболівальники, звучить гімн України. Прохання усіх піднятись. Дякую. We'll be right back.
Результатом задоволені грою, на жаль, не задоволені, провалили повністю другий тайм. На жаль, заміни, які ми зробили, не підсилили гру, а десь навпаки послабили. Ну, це все, здається, брак часу, і ми не могли повністю всіх гравців перевірити, скажімо, в товариських іграх. Сама наша проблема – це брак часу, тому що практично грали з листочка. Сьогодні деякі гравці взагалі тільки познайомилися з командою. Першим таймом, в принципі, задоволені, але повинні були забивати були більше. Ну, сьогодні зіграли перший тайм, приложимо максимум зусиль, щоб пройти Вінницю. Ну, скажу, буде дуже важко нам це зробити, якщо ми будемо грати так, як сьогодні. Подякувати гравцям, вболівникам за підтримку. Все, дякую.